Мета операції «Документ», розповідають працівники ДАІ, полягає у тому, аби виявити у водіїв різноманітні візитні картки, талони, пропуски правоохоронних органів. У таких документах найчастіше прохання сприяти водіям в безперешкодному пересуванні автівкою, надавати допомогу, аби уникнути відповідальності за порушення правил дорожнього руху. Це пов'язано з тим, що велика кількість водіїв для того, щоб уникнути відповідальності, показують працівникам Державтоінспекції всякого роду візитні картки, посвідчення, в яких написано надавати власнику цього посвідчення, надавати всебічну допомогу. Тож хотілося наголосити, що мета цих заходів – виявляти такі випадки. Якщо водії і далі пред'являтимуть такі документи, інспектори їх вилучатимуть та направлятимуть поштовим зв'язком до департаменту ДАІ, а водіїв за таке штрафуватимуть. Державтоінспекцію не видаються ні візитні картки, Державтоінспекція не видає ні посвідчення, за які можна уникнути відповідальності. Таких посвідчень взагалі не існує. От. Якщо ж водій порушив правила дорожнього руху, відповідно він має нести адміністративну відповідальність, передбачену кодексом про адмінправопорушення. Так що ні одне посвідчення, ніяка візитна картка від цієї відповідальності звільнити, відповідно, не може водія. На українських дорогах операція «Документ» триватиме до 7 вересня. По закінченні заходів стане відомо і кількість вилучених візиток чи посвідчень на Тернопіллі.